які надійшли до суду з обвинувальним актом відносно Сілюка Максима Анатолійовича за частиною 2 3 статті 407 Кримінального кодексу України. Даний свідок до даного свідка заявляла сторона обвинувачення. І суд переходить до допиту даного свідка. Хочу сказати одне, що цю людину я бачу і вперше. Нікуди ми з ним ніколи не пересікалися, не спілкувалися. Тим більше нікуди я його не відпустив. Я як спеціальний прокурор по даному провадженні окремо державного обвинувачення прийшов до висновку про прохання відкласти дане судове засідання до завтра, у зв'язку з тим, що мені необхідно з керівником прокуратури погодити обвинувальний акт, який складений в порядку 338 КПК України, і внесення змін щодо нього з приводу обставин вчинення чи нечинення військовослужбовцем Сілюком кримінальних правопорушень. Перерву для надання йому можливості узгодити нове обвинувачення в зв'язку із його зміною. Перерва оголошується в судовому засіданні. Скільки часу вам треба? Якщо є можливість, до завтра до ранку. До завтра до ранку. Ми поїхали, зайшли от до його зразу. І я розказала, яка ситуація. Кажу, ну не може він, ну ніяк він не може зараз в частині, тому що, ну що, покинути чи бабу забрати з собою, чи що? Не можемо ми її ставити вдома. Він вислухав. Мені він показався дуже такою хорошою людиною. Каже, він, ми там все зробимо, що виявилися з першого дня. Ну, але те, що за сімейними обставинами, то якби ми відпускаємо, але щоб ви були постійно на телефоні. Чуть що, і вже ви, ну, говориться, щоб явилися. Стосовно сьогоднішнього, то ви знаєте, я в шокі. Я шокована. Наскільки мені казалося, що порядна людина. Відбувається фактично, я не знаю, ще які слова підібрати, але це те, що відбувається, ненормально. Тому що 15 засідань, з яких там 3 зривалися з військовою прокуратурою і так далі, 15 засідань, ми невідомо, що досліджували і що робили. І на кінець через 15 засідань прокуратура прийшла до висновку, що треба змінити обвинувачення. Хоча було ще на початку зрозуміло, що немає складу злочину в його діях за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України. І цю справу вже давно можна було закрити.